Всім доброго дня! Сьогодні у нас ще одна хеллоуінська історія – вампірина. Перше знайомство. Сьогодні вампірина вперше ночуватиме у новому будинку. Її сім'я переїхала з Трансильванії до Пенсильванії. Хатліс трохи відрізняються від інших родин, бо вони – вампіри! Нарешті вампірина розпакувала останню коробку з павутиною. «О, наш новий дім страшенно гарний», – сказала Ві. «Я почуваюся тут, як удома». Деякі з друзів вампірини переїхали разом з родиною, але дівчинці хочеться завести знайомство серед людей. «Але пам'ятай, що люди нас інколи лякаються», – попередила донечку мама Оксана. «І тоді кричать, як різані», – додав тато Борис. Тоді батьки пояснили донці, що людей страшить те, чого вони раніше не бачили. А вони – перші добрі вампіри, які оселилися поруч. Аж ось у двері хтось подзвонив. А це була їхня сусідка Една. Вона привітала родину з переїздом і принесла тарілку печива. «Проходьте», – запросив її Борис. «Вітаємо вас у нашому страшенно гостинному домі». Коли Една зайшла всередину, то будинок їй видався дещо моторошним. Картини дивились на неї неначе живі. «Матінко!» – вигукнула вона. Тоді сусідка побачила Грегора. Гаргуль добряче її налякав. «Статуя рухається!» – закричала сусідка. Потім жіночка наштовхнулася на рослину Пенелопу, домашню улюбленицю вампірини. «А-а-а!» – заверещала Една, коли Пенелопа відкрила широко рот. Сусідка аж підскочила від несподіванки та побігла чимдуж з будинку. Тарілка з печивом підлетіла у повітря та полетіла прямісінько в рот зубатій рослині. «Ваша правда», – сказала Ві батькам. «Люди такі лякливі, напевно, знайти друзів буде тут важче, ніж я думала». Раптом вампірина почала перетворюватись на кажана. «Пуф!» – Ві стала кажаном. «Пуф!» – дівчинкою. «Пуф!» – кажаном. «Пуф!» – і знову дівчинкою. Батьки спробували заспокоїти малечу. «Всі вампіри перетворюються на кажанів, коли чимось переймаються», – сказала Оксана. Тоді Ві поділилася з мамою і татом своїми переживаннями. «А що, якщо я не знайду друзів у Пенсильванії?» «Навіть не думай про це», – запевнила її Оксана. «Але в будинку ти їх точно не знайдеш. Не хочеш вийти на вулицю погратися?» – запропонував Борис. Ві стало трошки легше, і вона вирішила спробувати. Вампірина з привидом Демі вийшли на двір. «Покажи людям, що ти мила і приязна», – сказав Демі. Він був переконаний, що вампірина точно сподобається людським дітлахам. Аж ось Ві помітила сусідських дітей. «Сусіди, ховайтеся, Демі!» – прошепотіла дівчинка. Демі сховався за деревом, а Ві підійшла до паркану. Можливо, вона все ж таки зможе знайти нових друзів. Хлопчик Едгар, який жив у сусідньому будинку, вважав оселю вампірини та її родини страхітливою. «Там живе повно привидів», – казав він своїй сестрі Попі. Та Попі так не думала. «Давай у неї запитаємо», – запропонувала дівчинка, показуючи на вампірину, яка виглядала за паркану. «Зрештою, вона ж там живе?» «Привіт, мене звати Попі, а це мій брат Едгар», – привіталася вона. «А я вампірина, ми тільки-тільки переїхали», – представилася Ві. Попі розказала, що її брат Едгар вважає, що у їхньому будинку живуть монстри і чудовиська. «Може, нас до себе запросиш, щоб ми на власні очі переконалися, що там немає нічого підозрілого?» – запропонувала Попі. Ві була в захваті від такої пропозиції. «Ходімо, звісно, жодних моторошних речей у нас немає!» – сказала Ві. Та коли Попі та Едгар відчинили вхідні двері, почувся крик. «Ти це чула?» – запитав Едгар. «Це класика для будинків з привидами!» Ві провела сусідські дітей у дитячу кімнату та показала свої улюблені ляльки з Трансильванії. «Це Франкен Стейсі», – показала лялькові. «Ще я люблю Галі Гейл, у неї гарна кістка у волосі». Едгару не цікаві були ляльки. Він хотів побачити щось страшне і моторошне, тому пішов гуляти будинком. Попі ж ляльки вампірини, хоч і здалися дивними, але дуже сподобалися. Подумавши, що люди вже пішли, Демі пролетів крізь двері. «Привіт», – сказав він. «Привіт!» – закричала дівчинка. «Людина!» – заверещав Демі. «О, ні!» – вигукнула Ві. Пуф! Вампірина перетворилася на кажана. «А, кажан!» – закричала ще голосніше Попі. Ві знову перетворилася на дівчинку. «Ні, це я!» Ві спробувала заспокоювати свою нову подружку. «Пробач, я не хотіла тебе налякати!» Попі була налякана і спантеличена.
«Ти кажан?» – запитала вона. «Інколи, не завжди», – відповіла Ві. «Але літати мені дуже подобається». Вімбірина знову перетворилася на кажана і облетіла всю кімнату. «Може, Ві у вигляді кажана вже й не така й страшна?» Раптом у кімнату зайшов Едгар, а Ві ще була кажаном, тому мала сховатися. Хлопчик прибіг на крик сестри. Він сподівався, що тут відбувається щось дивне. «Ти побачила одноокого гобліна? Чому він в шафі?» – запитав з надією Едгар. Ві встигла перетворитися на дівчинку перш, ніж Едгар її побачив. Вампірина не хотіла, щоб хтось відкрив її таємницю, але вона не знала, чи зможе довго її приховувати. «Ти можеш йому сказати», – мовила Ві. «Нічого тут дивного не відбувалося», – сказала Попі. «Я кричала, бо ми любимо Джастіна Тізера та завиваючих сирен». «Ото ще!» – Едгар був розчарований. «Покличте мене, як станеться щось страшне. Я пішов». «Тобто ти вампір, так?» – запитала Попі. «Ага», – відповіла вампірина. «А ти боїшся мене?» «Я хотіла подружитися з тобою, перш ніж ти перетворилася на кажана. І я все ще хочу товаришувати з тобою», – пояснила Попі. «І я хочу бути твоїм другом», – сказала Ві. Вампірина зраділа. Схоже, знайти друзів у Пенсильванії буде не так уже і важко. Дякую всім за увагу та щасливого Хеллоуіну!